Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступне відео з бандеролю з аукціону Віоліті. На аукціоні Віоліті можете придбати дуже багато цікавих речей. Ось. Так, наша фірма, чесно сказати, любима упаковка у вигляді лікарських. І зараз ми разом з вами глянемо, що ж у нас тут цікаве прийшло. Тут у нас прийшла до реформена мілочовка. Купано. Радянські копійки. Ці копійки, як на мене, ну, як продавець казав в відео, що всі копійки копані. Тобто це, я думаю, що це була якась кладуха, бо монетки в непоганому стані. Тобто мають такі окиси, а так. Монетки, ось 32-й рік, в непоганому стані, тобто можливо трошки почистити, і буде непоганий колекційний стан. Цю монетку, звичайно, не врятувати, а остальні, в принципі, всі в доброму стані. Ось. Бачите, мають сліди, і це не сильні такі. Окисли і копійки 50-го року в непоганому стані. Ось одна копійка, 10 копійок 50-го року. Тобто десь була клад з монеток Радянського Союзу. Та 53-й рік. Така монетка. Тобто можна почистити і буде. Вони не в поганому стані. Ось. Можна почистити і покласти собі в колекцію. Даний лот, ще раз нагадую, був придбаний на аукціоні Віоліті. В принципі, за не тут десь у нас здається 180 монет. Ось. Придбав на аукціоні Віоліті. Щось краще. Вибереться, щось може роздасться друзям. Ось таке останнє. Це, в принципі, непоганий стан монеток. Можна трошки кинути якусь, почистити баньку, і буде все добре. Тут у нас всі, в принципі, ось такі ось щитовички. На цьому наше відео будемо завершувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Ссылка на лот в описі. Переходьте, дивіться, за скільки ж я його придбав. Всім до побачення.